Маски у тренді. Люди прагнуть бути не лише захищеними, а ще й гарними. Принаймні про це говорить широкий попит на цей віднедавна модний аксесуар. Наприклад, в Олексія Карагодіна щодня купують до 20 масок. Раніше він робив лише принтовані футболки, світшоти та худі. Але з початком пандемії розширив асортимент. Багато людей ось мені кажуть, що вони зараз вдягають маску не тільки тому, що вони там ще там лякаються захворіти або щось, а просто в кайф. Інше питання, що зараз буде літо і у масці, мабуть, буде трошки жарковато. Але подивимось, щось придумаємо з цього. Ці маски бавовняні із мікрофіброю і є не скільки захисні, скільки декоративні, каже Олексій. Їхнє призначення – прикрасити образ і підняти настрій. Перехожих людина в такій масці точно розвеселить, адже на принтах впізнавані та популярні. Анджеліна Джолі, Мерлін Монро, ще Мерлін Монро та просто там рот з яжовічкою, так? Потім Дарт Вейдер, Фредді Крюгер, Джокер, Чеширський кіт, Мікі Маус. Принт можна замовити будь-який інший, хоч власного обличчя або, наприклад, обличчя свого боса. Вартість від цього не зміниться. Тобто можна взяти фотографію і зробити з неї принт на маску. Тобто дівчатам можна якось зекономити на макіяжі, може, на мейкапі якомусь. Хлопцям можна не голитися або навпаки, буде борода, якщо немає. Обрати собі маску можна за посиланнями, які ви бачите на ваших екранах. А просто зараз стартує новий конкурс. Ось така маска. Це маска має назву Джокер. Я її залишаю на 9-му каналі для розіграшу. Маска підіймає настрій, інфа 100%. Умови ті ж самі, що й минулого конкурсу. Треба залишити своє селфі у немедичній масці під цим сюжетом на нашій офіційній сторінці у Фейсбук. Але тепер чекаємо не просто фото, а оригінальних фото. Прагнемо ваших абсурдних рішень, адже маску Джокера отримає найдотепніший. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9-го каналу.